перелаштуватися дуже сильно. І в сьогоднішній час, в час, коли все дуже швидко і динамічно рухається, на жаль, сучасного підприємця немає стільки часу, скільки було в мене в 2001 році. Варто інвестувати в свої мозги. Тільки тоді є зміст нарощувати сережу. Так? Я буду сьогодні теж говорити про ці факапи у власному бізнесі, через те, що не було досвіду, так? Є якісь моменти, які я тут якось... Дійсно, можна зробити багато речей без грошей і не палити зразу бюджетні. Це доповнення. Доповнення чи по організації, чи по фінансах, розділення повноважень, розділення сфер компетенції експертів.